У зв'язку із щорічним плановим промиванням водопровідних мереж 21 та 22 квітня у Тернополі буде частково припинено водопостачання. А жителям яких мікрорайонів слід запастися водою – про це у сюжеті. Завтра і післязавтра води не буде у мікрорайонах «Дружба», «Східний», «Сонячний», у Березовиці та у Кутківцях. Ці мешканці будуть залишатися без води з 0 годин 21 числа. Тому велике прохання мешканців заздалегідь запастися необхідною кількістю води. Вода буде подаватися 22 числа поступово з нижніх поверхів до верхніх поверхів. Ми будемо промивати мережі, але вода буде з повищеною дозою хлору. Тому я дуже прошу, що для господарсько-побутових таких потрібно цих потреб. Можна користуватися тою водою, але для приготування їжі не можна. 21 квітня проводитимуть заміну запірної арматури. Встановлять близько 15 нових засувок. Проведуть профілактичну роботу у водопровідних мережах міста. Під час припинення водопостачання, каже Ганна Загородна, можна скористатися колонками-качалками. Вода у них добра, її перевіряють раз в квартал. Де знаходяться колонки-качалки, можна дізнатися на сайті Тернопільводоканалу. Колонки-качалки в нас будуть розміщені на сайті і в соціальних мережах. Ми вивішили список колонок-качалок, розмістили деякі, які будуть працювати. Я думаю, що мешканці зможуть ними скористуватися. Тобто на вчорайший день ми перевіряли колонки-качалки, 34 штуки були працюючі колонки-качалки. А у будинках, де 21-22 квітня воду не відключатимуть, її не буде 27-28 квітня. Такі промивки водопровідних мереж в Тернополі проводять двічі на рік – навесні та восени.